Обидві команди-суперниці були змушені грати без своїх лідерок. В орбіті ЗНО Z1USA запорізькі дівчата на відео грають у жовтих майках, продовжує відновлюватись основна зв'язка Юлія Богмацер. У лучанок не брала участі у зустрічах діагональниця Наталія Ксензук. У першому поєдинку, котрий відбувся 9 квітня у спорткомплексі Запорізького національного університету, волинянки протягом усього матчу чинили опір господаркам, але у підсумку так і не зуміли виграти бодай партію – 3-0 на користь підлеглих Гарія Єгіазарова. Рахунки за партіями 25-22, 25-22 та 25-20. Команда «Орбіта», вона цепка в защиті, грає, піднімають м'ячі. З ними важко грати, тому що дівчата зіграні вже пару років грають одним складом, а в нас перестановки майже то та хвора, і перестановки майже кожні 3-4 місяці ми мусимо комплектувати склад на майданчику. І через це нам дуже важко. У другому матчі серії до 3 перемог гості ще більше загострили інтригу, коли після програного першого сету 18-25 зрівняли рахунок за партіями 25-22, 1-1. Проте це був останній локальний успіх лучанок у грі, адже у наступних двох сетах запоріжанки зуміли довести свою перевагу 25-18 та 25-20. Загальний результат зустрічі – 3-1 на користь орбіти ЗНО Z1USA. За словами головного тренера запоріжанок Гарія Єгіазарова, відсутність у грі Богмацер вдало компенсувала 18-річна Катерина Гужва. Дуже важлива перемога, все-таки їхати на ответний матч. Дуже важлива перемога. Все ж таки їхати на матчі відповіді у Луцьк, маючи перевагу у серії 2-0, це додає впевненості, більше віри у загальну перемогу в серії. Сьогоднішній матч, як я прогнозував, був дуже важким. Команда Луцька непроста. Ми приблизно рівні за майстерністю, тому надалі підсумковий результат залежатиме від морально-вольових якостей однієї чи іншої з команд. Дуже напружено. Дуже напружено, дуже хочеться виграти медалі, але ми розуміємо, що це велика праця. Наразі ми зробили впевнений крок до п'єдесталу, але розслаблятися не маємо права, адже у Луцьку буде ще важче. Ми сподіваємося, що в Луцьку дві ігри. Ми будемо боротися за дві перемоги, щоб таки приїхати знову з вами зустрічатися за третю перемогу, так як ігри йдуть до 3 перемог. Третя гра у Луцьку відбудеться 15 квітня. Базовою датою четвертої зустрічі за необхідністю зазначено 16 квітня. У разі рівного рахунку у серії вирішальний п'ятий поєдинок за календарним графіком може відбутись у Запоріжжі 20 квітня. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.